В ефірі програма «Ваше право» з Вікторією Доманською. Доброго дня. Сьогодні поговоримо про захворювання дітей на ковід, про протипоказання та вакцинування. Дуже гостро зараз стоїть питання, як ми можемо спостерігати в соціальних мережах, інтернет-мережах. Активно обговорюється вакцинування дітей, і в більшості це є негативні відгуки та коментарі. На нашу думку, це відбувається внаслідок того, що немає достатньої кількості інформації щодо вакцинування дітей. Тому сьогодні спробуємо відповісти на всі питання наших глядачів і проінформувати вас щодо цього питання. Гостею нашої програми є директорка дитячої міської луцької поліклініки Ліщинська Оксана Петрівна. Доброго дня, Оксана Доброго Петрівна. Дня. Дякуємо, що завітала до нас в ефір. Дякую за запрошення. Давайте розпочнемо нашу розмову з того, взагалі, яка тенденція зараз захворюваності між дітьми на COVID-19 до зростання, до зменшення, чи стабільно тримається, та яка статистика? Я вам ще раз хочу подякувати за запрошення, тому що дійсно тема дуже актуальна, дуже важка, незрозумілий шквал отих коментарів, які не мають ні наукового підґрунтя. І розумієте, вони мене, наприклад, часом своїм таким примітивізмом просто вражають. Тому взагалі COVID-19 – це хвороба, це стан, це таке явище в суспільстві світовому, який повністю змінив наше життя. Тобто змінив життя нашого світу. У нас є проблеми з економікою, у нас є проблеми з депресіями, оскільки ми остаємося без роботи, ми остаємося в чотирьох стінах, ми переходимо на дистанційне навчання. І були обмежувальні заходи щодо відвідування місць, де є багато людей. І, на жаль, ми про це все говорили весною, і зараз ми до цього повернулись. Я сьогодні вранці, збираючись на роботу, чула інтерв'ю мера Києва пана Кличка, і він каже, що потрібно буде ще робити більше такий гострий карантин, тобто вводити більше обмежувальних заходів. Чому? Ми втрачаємо людей, ми маємо смертя, ми відкриваємо нові відділення з кисневозалежними точками. Ми маємо більше хворих, ми маємо ріст, на жаль, захворюваності. Як хто може, і влада, і лікарі, вони втримують цю захворюваність. Але зрозумійте, ми теж не можемо працювати 24 години, ми теж не можемо працювати без правил, тому що якщо ми підемо чи по хатах, по домівках, так як від нас вимагають, то на наступний день не буде кому йти, тому що всі залишаться на самоізоляції. Ситуація складна як для пацієнта, так для лікаря, так для влади, економіки. І коли ми кожен не зрозуміємо, що треба зробити кожному для цього, щоб ці фактори, активність цих факторів знизити, повірте, самі лікарі чи сама влада своїм бажанням, це я чому саме виділяю ці когорти, тому що до них найбільше претензій. Ми нічого не зробимо. Ми просто будемо загружатись, підвищений рівень захворюваності. Звичайно, в цій ситуації не є виключенням і діти. Ми за жовтень місяць зробили стільки обстежень, як зробили в 2020 році. Тобто ми говоримо за те, що загальна цифра по Україні – це було 9%, зараз вона дещо знизилась 6-7% – це є від загальної кількості захворівших, це є наші діти. Причому хворіють діти двохтижневого віку, двохмісячного віку. І джерело інфікування – це є нещеплені члени сім'ї. От хочете, оспорюйте цей факт, хочете – ні. Я хочу говорити сьогодні фактами і тим, щоб зрозуміли, не оця всяка інформація недостовірна, яка є в Фейсбуці і в засобах масової інформації, а те, з чим ми спрацюємося. Чому двохтижнева дитина має страждати від того, що батьки не зробили щеплення? Велика проблема бабусів і дідусів. Відмовників від щеплень надзвичайно багато. І вони є джерелом інфекції. Ми мусимо цю дитину і обстежувати, і запрошувати до поліклініки, і часом госпіталізувати, тому що
що прояви ковідної інфекції є дуже багатогранні. Зараз ми відмічаємо в малих дітей, просто дитина дає таку слабість, що не можна з двохтижневої дитини жодного рефлекса добитись. Це, звичайно, насторожує, чому воно так є. Розлади шлунково-кишкового тракту. Під прикриттям банальної респіраторної інфекції. І це все лікар має провести диференційовану діагностику. Якщо ми говоримо за дітей, хочу звернути увагу на те, що будь-яка гостра респіраторна інфекція має свої періоди розвитку. Це є початковий період, він є агресивний, коли висока температура, коли в дитини виявлені ті чи інші симптоми, коли температура сягає і 39. І потім це буває 2-3 дня, після того іде вже спад клінічних симптомів, і практично до 7-го дня дитина є здорова. Як кажуть, приказка така є, лікований насморк тиждень, нелікований 7 днів. Тому ми полегшуємо носове дихання дитині, провітрюємо, знижуємо температуру в оселі, якщо вона не може бути 24-26 градусів, і маємо телефонний зв'язок з лікарем. Не потрібно цього боятися. Високі цифри температури, вони дають дуже хороший розвиток імунітету. Тобто ми маємо більше антитіл, більше в майбутньому опірність організму, а температура 38,5-39, 39,5 – це свідчить про те, що дитина здорова. Тому що, якщо дитина має імунодефіцитний стан, чи дитина з недоношених дітей, вони, як правило, не дають таких високих цифр. Тому мама чітко має розуміти, спілкуватись з лікарем, і тоді вже по мірі виникнення тих чи інших питань лікар буде приймати свої дії. Якщо проходить 72 години від початку захворювання, тобто якщо дитина в нас, наприклад, затемпературила в неділю в 15 годин, неділя є нульовий день, понеділок вже є перша доба, потім друга, третя. Якщо ми бачимо, що протягом цих трьох діб або 72 годин від початку захворювання наша дитина стає в'яла, температура має тенденцію, була 38, починає мати 39,5, там гірше збивається температура, частіше піднімається. Дитина має ознаки загальної інтоксикації. Це слабкість, вялість, зниження апетиту. За слабкість і вялість ми не говоримо, коли висока цифра температури. Наприклад, коли температура вже нормалізувалася, дитина все одно весь час хоче лягти. Це є основні такі насторожувальні симптоми, коли швидко треба звертатись до лікаря і пояснювати те, що стан дитини погіршувався. І враховуючи це все, що я розповіла, ми бачимо, що наші маленькі пацієнти, наші дітки стали не виключенням в інфікуванні і в захворюваності ковідною інфекцією. Тому було засідання Національної технічної групи з питань імунопрофілактики, де було розглянуто три позиції. Перша позиція – це можливість введення вакцини від грипу, рутинної вакцинації та ковідної вакцини. Це друге питання – щеплення саме дітей. І третє питання – це введення додаткової дози, які є покази. Давайте почнемо з того, що нас болить – це щеплення діток на Україні. На сьогоднішній день офіційно дозволено щеплювати дітей з 12 років. Є вже інформація в засобах масової інформації, що за кордоном це починають з 5 років. Це просто інформація, і її треба сприймати на Україні на сьогоднішній день як інформацію. Рекомендації Національної технічної експертної групи, вони мають виключно на сьогоднішній день рекомендаційний характер. І мені було дуже прикро читати в коментарях, от що це не обов'язково, його робити не треба, бо це мають рекомендаційний характер. Ми рекомендуємо вберегти найдорожче те, що є в батьків. Це дитина. Щоб не стояти під реанімацією, щоб не шукати кошти на лікування, щоб не переживати за стан дитини тих 2-3 дні, щоб бути вдома, і навіть якщо мати ковідну проблему з ковідом, то мати її в легкій степені і перебувати в
спокої і не переживати за те, що дитина важко хвора. Тобто ми вам розказуємо, яким чином захищати ваших дітей. І не більше. І не потрібно нам оці всі докори, що ми когось щось хочемо зробити. Поки ви не приведете нам дитину, і поки не підпишете поінформовану згоду, ніхто до вас не прийде, вашу дитину за руку не заведе, ніхто вам з вашою дитиною нічого не буде робити. Ну, коли буде ковід, то, щоб ви розуміли, чому він є, зараз це дуже гостро стоїть ситуація захворювання нещеплених. Тому послухайте, зробіть для себе висновки, а коли ви щось пишете в коментарях, то пишіть, будь ласка, щоб це не було ну такому популістському і такому рівні, ну часом навіть важко його оцінити. Вибачте, це можливо крик душі, тому що працюєш по 12-14 годин, і отаке вже, я його читати вже перестала. Далі всяка фейкова інформація. Хто дослуховується до фейкової інформації? Я би дуже радила тим батькам зразу брати в цього лектора чи ну, представника цієї інформації телефон. От як дитина захворіла, хай би він вам поміг і розказав, чому дитина захворіла, чому має ковід, чому попала в лікарню. Ще це, як то кажуть, Бог береже дітей, що ми не маємо таких важких випадків. Але ми бачимо, що вірус мутує. Ми бачимо, що кількість, які підлягають обстеженням для диференціальної діагностики, зростає. Тобто ми не можемо говорити за стабілізацію показників захворюваності. Тобто тенденція до росту захворювань. Тенденція зараз є до росту, хоча в цей місяць можна трошечки сказати, що в процентному відношенні вона зменшилась. Якщо ми мали по місту Луцьку понад 600 ПЛР-тестів, і з них 240 було позитивних. Ну, це приблизно говоримо за таку 38, да, десь відсотків. То за сьогоднішній місяць, за листопад, на сьогоднішній день ми маємо 408 обстежень і лише 102 позитивних. Тобто тенденція в процентному відношенні йде на зменшення. Це радує. Тому щеплення дозволені з 12-річного віку. В основі механізму щеплень, як це технічно зробити, немає нічого нового. Все те, що ми робимо, рутинні вакцинації, все те, що до чого ми звикли від народження дитини до 18-річчя, і там вже таким чином, як проходять дорослі, абсолютно нічого нового нема. В першу чергу це рішення мами або батька, но не бабусі і не дідуся. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше, якщо мати виявила бажання щепити дитинку, значить, що їй робити, куди їй йти, куди їй мама звертатись? Мама в першу чергу зв'язується зі своїм сімейним лікарем, приходить на прийом з дитиною, лікар оглядає дитину, мама пише поінформовану згоду. Ми розробили навіть направлення, тому що на сьогоднішній день, згідно інструкції, ми маємо право щеплюватись тільки вакциною Pfizer, в інших інструкціях. Дітей ви маєте дітей, на увазі, так? Так, угу. Дітей. Інші вакцини в інструкціях цих змін ще не внесли, але я думаю, що будуть зроблені великі клінічні дослідження і все-таки буде розглядатися, ну, будуть зміни і в іншій інструкції. І тоді в нас є домова з бувшими, ну так як ми звикли говорити, поліклініками, тобто з центрами первинної медико-санітарної допомоги, де можна щепити, але просимо не йти в такі пункти, як епіцентр чи як, наприклад, драмтеатр, для того, що все-таки це є діти. І ще кількість щеплень невелика. Дуже є багато звернень з приводу того, що батьки хочуть щепити дитину. Є дуже багато свідомих мам, які приходять настільки щиткою інформацією. Ви знаєте, що мене просто ну дуже це радує, що молода особа, вона розуміє, яким чином і як вберегти дитину від захворювання. Поінформована згода, огляд дитини в присутності мами. Це який огляд? Що входить в це? Вимірювання температури? Вимірювання температури, в першу чергу, з'ясування, чи є якісь скарги, чи нема. Огляд ротоглотки. Ну, і ми завжди, знаєте, в нас є таке послухати. Ну, зрозумійте, для того, щоб щось вислухати в легенях, якісь скрипи, це має бути певні процеси. Для того, як є чи бронхіт, чи пневмонія, мама не може не звернути на дитину увагу. Тобто, огляд іде
неглибокий, поверхневий, що стосується дорослих. Хронічні захворювання ми не лікуємо, ми робимо просто такий огляд, тому за кордоном взагалі багато щеплень, щоб ви розуміли, робиться в аптеках. Мама здає згоду і все. Значить, пишеться огляд, оглядається дитина, мама задає всі питання, підписується поінформована згода, в якій ставиться дата, підпис. За те, що мама дає згоду на те, щоб дитина була щеплена. І ще один підпис, що вона буде інформувати медичного працівника, якщо будуть, не дай Боже, які питання. Я завжди своїх пацієнтам говорю так. Ви знаєте, давайте я тому не буду вам читати лекцію, а ви мені будете в тій лекції все задавати питання, я є на зв'язку. Ви мені пишете, дзвоните, я даю відповідь все на те, що вам цікавить, з дитиною. Ну, правильно, якщо зроблене щеплення в вересні, а мене часом можуть мені сказати, ви знаєте, а в січні було ускладнення на щеплення. Була температура, так? Да, або ще там, за два тижні, як ми пішли в басейн, або пішли в сауну, стрибали в холодний там басейн. Ну, тобто, треба розуміти, що щеплення, ну, воно може давати біль в місті ін'єкції, мінімально. Ну, може давати температурну реакцію. Але спілкування з лікарем, відповідно, по кожному цьому питанню дає нам можливість не налякувати маму всім, а виходити з того, що є. Тобто вирішувати по суті. Тобто, якщо є якась симптоматика, мама може звернутися до сімейного лікаря, розповісти про цю симптоматику і отримати якісь поради, що робити в тій чи іншій ситуації. На протязі якого періоду потрібно спостерігати дитину? Це тиждень, дві? Ні, це було буквально перша доба, друга доба, дуже рідко це третя доба. Все. Це ми практично маємо таке. Перше, якщо воно є, воно з'являється маніфест в першу добу. Тобто, часом, повірте, не так треба вирішити якесь питання, як просто мамі сказати, що все добре, і це є введення імунобіологічного препарата, а не дирка в шкірі. Ну, таким, знаєте. І все, і цього достатньо. Але спілкуватись треба, тому що я завжди, наприклад, і на нарадах, і де я виступаю перед педіатрами, кажу, ми є фахівці особливої спеціальності. У нас дитина – це 15%. Головний в нас – мама, тато, а ще з підключенням боєздатних бабусь і дідусів, то ми маємо всі таку гарну сімейну родину, якій часом треба давати відповіді на всі питання. Після 16 років, коли дитині виповнилось 16 років, вона має паспорт, вона має право сама звернутися до лікаря за проведенням щеплень. Коли був вересень місяць, в дитячій поліклініці було значно менше звернень, і тому ми навіть не розглядали про те, що ми хочемо організовувати цей пункт на базі дитячої поліклініки. Тому що ми маємо рахувати гроші, ми маємо розуміти економічну ефективність будь-якого структурного підрозділу. Я думаю, це не тільки стосується медицини, а будь-який керівник, чи то приватний, чи то державний, він хоче що мати? Економічні розрахунки, рентабельності того чи іншого структурного підрозділу. У нас було за місяць, може, 12 звернень за вересень. Сьогодні в нас є до 20-25 звернень щодня. Тому ми повністю підготували пакет документів. Ми вже навчили персонал і ще будемо навчати. В нас є вже 3 медсестри і 2 лікарі, які пройшли курси спеціальні, мають сертифікати. Тобто ці медсестри, які працювали зі щепленням. Це для них щеплення від ковіду. Якщо вони мають досвід роботи в кабінеті 20 років, повірте, це не є щось для них страшне. Там нема абсолютно нічого такого, щоб в ключовим відрізнялося. Зараз ми довчимо ще одного лікаря, два лікаря і одну медсестру, і ми вже подали документи на техногенну комісію для того, щоб нам дали дозвіл з Міністерства охорони здоров'я в нас на базі нашої дитячої поліклініки відкрити цей пункт щеплень. Також після того, як вже буде дозвіл, тільки тоді ми маємо право подавати документи до Національної служби. Ну, тобто те, що стосується, і те, що можемо зробити ми на рівні Луцька і
дитячої поліклініки, ми це все зробили за два дні. Максимально. Але далі оці всі процедури вони мусять пройти, тому що це люди, які мусять мати оплату, люди, які мають, ми маємо кудись звітуватись, ми маємо показувати свою роботу, то практично зараз затримка не по нашій вині. Але я думаю, це все буде з часом вирішене, тому що я не чула ще, щоб в Україні на базі дитячих поліклінік були пункти щеплень. Ми хочемо бути першими, ми хочемо запрошувати батьків, ми хочемо позиціонувати себе як медики, які захищають дітей, які роблять вакцинацію дітям від ковіда. Є в нас випадки, що вже мають і міжнародні свідоцтва і сертифікати, тобто всі ці вже етапи, коли що отримувати, можливо, перше спілкування з Міністерством цифрової інформації було таке досить цікаве. Ми декілька днів спілкувались, пояснювали, де вони не праві, вони нам робили. Я не можу сказати, що це були зауваження, просто спільно все це робили для того, наш програміст це все зробив, і в нас вже є перші ластівки, позитивні в тому, що дитина повністю забезпечена як захистом від інфекційних хвороб, так і відкритістю кордонів. Тому що бачите, що закривають кордони, на жаль, для нас. Так, станом на сьогодні так. Давайте повернемося до щеплення дітей. Також, чи могли б ви назвати основні противопоказання до щеплення і хто виявляє взагалі цей стан дитини? Це сімейний лікар чи це безпосередньо перед введенням щеплення на місці відбувається огляд дитини? Яким чином це? Якщо мама бере дозвіл на щеплення, наприклад, сьогодні на зараз, то це робить лікар, з яким заключена декларація. Тобто, чи педіатр, чи сімейний лікар. Покази дуже обмежені. Звичайно, це гострий період будь-якого захворювання. Якщо дитина прооперована з апендицитом, ніхто її сьогодні не тобто буде робити. Тобто є противопоказання? Так. Якщо, наприклад, дитина має гостру якусь там інфекцію, якщо дитина хвора, ні за яке щеплення тут мови не йде. Повірте, в ковідних щепленнях нічого нема нового, ніж в рутинній вакцинації. Далі, якщо був міокардит на першу дозу ковіда, ми такого ще не бачили. Але тут іде протипоказ другої дози до окремих рекомендацій. Нас не було такого. І я, наприклад, ніде не читала в інтернеті, в наших групах, що хтось бачив. І якщо доказані алергени саме до складових цієї вакцини, все, далі ми всі коли. Всі імунодефіцитні стани, всі діти з хронічною патологією. Це навпаки є група ризику, яким було ще дане дозвіл з літа. Раніше, так. Так, для того, щоб захистити їх. В нас, я не знаю, чому в нас є така дуже неправильна думка. Дитина часто хворіє, часто хворіюча. Там, наприклад, вона щомісяця має ГРВІ і не можна робити щеплень. Та тут треба робити додаткові щеплення, обов'язково, поза графіком, не говорячи за рутинну вакцинацію. Розкажіть, будь ласка, про алергени. Таке цікаве дуже ви згадали, скажімо так. Це потрібно робити, чи не потрібно, а можна, якщо є на це бажання і немає попередніх результатів на алергени, так, тому що не всі ж батьки роблять своїм діткам такі аналізи. Це потрібно якийсь аналіз зробити спеціальний? Значить, що це? Взагалі, якщо людина не має проблеми з алергічними порушеннями, то вона, як правило, не може бути таке, що і вискочив якийсь там окремий алерген. Якщо вже людина має дійсно такі захворювання, які пов'язують з алергізацією організму, це я говорю про захворювання довготривалі, вони йдуть десятками років, формуються з малого віку. І вони весь час дають про себе знати. Тобто, якщо були прояви раніше. Як правило, ці люди, вони обстежені в алерголога. Вони мають досить великий спектр обстежень, як і з приводу алергенів, як і з приводу, наприклад, панелі імуноглобулінів, як і різних видів лікування. Це не так, що прийшов, попив 10 днів таблетки і став здоровий, якщо проблеми з алергією. Ми розуміємо, це може бути як там.
ну, з'їли щось таке з алергенів, попили таблетки, і ми стали здорові. Тоді, звичайно, порада алерголога, порада імунолога, визначення алергічного стану людини, можливість введення чи не введення вакцини в даний час. Тому що навіть гостра алергія на момент лікування, вона є теж протипоказом. Ну, ніякий лікар на це не візьме введення імунобіологічного препарату будь-якого. Але якщо це гостра алергія, 7 днів полікувався, лікування закінчено і зразу йде введення. Тобто заходити в ці алергени, це, напевно, ну, не є так просто і не є так швидко. І всі люди, які мають хронічну патологію, вони завжди можуть порадитись не тільки з сімейним лікарем, а з вузькопрофільним лікарем, тому що як правильно проводити щеплення. Тобто мама має право провести ряд обстежень перед щепленням, якщо в неї є показані на це бажання, да. І якщо, не дай Бог, раніше були якісь... Якщо є облік алерголога, то просто дуже, не треба тут нічого видумувати, ви йдете до алерголога, якщо ви там стоїте на обліку, якщо все. А якщо ні? Все, робимо щеплення. Але мама може попросити, чи там звернення якесь, ну, якщо зробити, мами є... я хочу зробити, тому що у мене є підозра, допустимо. Ну, звичайно. Може, тобто може, вона має зробити право, вона зробити йде до якісь додаткові аналізи. Так, і він назначає на 1000-3-5 аналізів, і якщо в дитини не є, повірте мені, проблеми з алергією, ну, це недоцільно. Це так само, як завжди мені подобається, як здають аналіз крові перед щепленням. Ну, вже скільки говориш, скільки. Розумієте, дитина – це не хронічний хворий. В дитини дуже просто лікувати, дуже все видно, і зразу можна запідозрити, що в дитини там щось не так. І от мучать дитину. Дитина вже плаче рано, бо їй вже пальця вкололи, бо мама хоче. І вже приходять на щеплення після обіда, і вже в дитину не можна довести в кабінет про щеплення. Пояснюєш, ну зрозумійте, ну нема сенсу, якщо дитина здорова, якщо вона їсть, бігає, посміхається, не хоче лягати спати, якщо вона пустує, та, ну це в нашій, розумієте? Це головний показ так, того, що можна багато в нас щеплення. Такого є, як, наприклад, 5 препаратів для лікування ГРВІ, нежиті і так далі, що тільки не призначають. Якщо нема противірусного препарата, ну це все, це поганий доктор. Не лікується зараз, в доказовій медицині нема зовсім жодних досліджень про ефективність оцих противірусних препаратів. Але ми все одно зо 5 препаратів, як призначить, доктор хороший. Або так само, як старшому віці покапати. Це ж якщо біодоступність, і що випити через рот цей препарат, чи, наприклад, випити в таблетці, то не то. Треба нам покапати. Знаєте, таке враження, що виведення, є десь, ну, якісь варіанти, є покращення біодоступності. Це давним-давно від цього відмовились. Я ж кажу, більшість щеплень за кордоном – це є аптечні щеплення. Тому що навіть хронічна алергія без загострення – це не є протипоказ. Розкажіть також, будь ласка, про те, чи щеплення так само у дітей, як і у дорослих, передбачає 2 дози? Так. Значить, ми, як я вже казала, ми Комірнаті Файзером користуємося, це йде 0,3, день щеплення рахується як нульовий, а вже наступний день, це є перший день, 21-28 днів перерва і повторне щеплення. Я ще хочу повернутися щодо рутинної вакцинації, тому що, наприклад, мені як лікарю дуже прикро, що Україна дуже довго була зоною вільною від поліоміеліта. А зараз ми маємо 2 спалахи в Рівненській області і в Закарпатській області. І там є парези і паралічі. Невже не можна провести нормальну вакцинацію дитини? От мене цікавить, хто відговорив, хай би зараз та мама принесла дитину до тої людини, яка казала, що не щеплюватись, і хай би він цій дівчинці чи хлопцю все життя глядів на інвалідному візку, поламали дитині долю.
із-за того, що не зробили щеплень. Я рахую, ці батьки мають відповідати. І хто там їх ще налаштовував на те, що не потрібно робити вакцинації. І 7 чи 6, скільки там дітей, іде теж під підозрою на дообстеженні. Добре, що Бог вберів, що вони не захворіли. Питання до мами. Невже інвалідний візок під хатою краще, як велосипед? Невже ця дитина не виросте і не запитає: мама, чому ви мені не покапали поліоміеліт? Чому я маю все життя їздити на інвалідному візку? Ця проблема є в Україні. Ви знаєте, це в мене, напевно, є. От за цих всіх відмовників, от за цих всіх антивакцинаторів, які говорять, їм дитину на все життя. І щоб і він як говорив, що не щеплювати, хай все життя допомагає цій сім'ї глядіти дитину. І яка б тим не було серце матері, я не вірю, що воно до кінця днів буде, не буде рватись від того, що ця дитина сіла в інвалідний візок. Далі, батьки не вічні. Хто далі буде глядіти цю дитину? Брат, сестра, в яких є свої сім'ї. Ну, давайте скажемо, ми нікому особливо не потрібні наші ці. Ми всі хочемо бути здоровими, на своїх ногах, звичайно, здоровими і мати здатність до самообслуги. Всі наші, ми всі маємо бабусів, дідусів, ну, це, і вони завжди, як кажуть, поки я на своїх ногах, я буду жити окремо, я буду ходити на город, я буду ходити правильно. Тому рутинну вакцинацію ми не забуваємо. Як ми її маємо право проводити? Інтервал має бути 14 днів. День щеплення. Між рутинною та вакциною від COVID. Значить, нульовий день. День вакцинації, і потім ми рахуємо завтра. Перший день не менше, як 14 днів. Далі, вакцинація проти грипу дуже актуальна. Дуже, теж таке, знаєте, неправильне мислення, що кажуть, я вже зробив COVID, я не буду робити ГРВІ. Тобто ви рекомендуєте робити і ту вакцинацію, так, і їх ту? Можна робити і діткам також день, можна, звісно, робити з якого віку? Теж з 12? Там, чи? Ні, там треба дивитись по інструкції. Є інструкції, які дозволяють з 3 років, є, які дозволяють старшого віку. Тобто відкриваєте інструкцію і чітко вичитуєте, яка вакцина, якого виробника. На сьогоднішній день нема проблеми в аптечній мережі з дефіцитом вакцин від грипу. І можна робити, будь ласка, звертайтесь, вам дозу розрахують, все розрахують. Звертатись куди? Теж до сімейного або до педіатра? До педіатра, да, для того, щоб... Це можна робити хоч в один день, якщо в один день в різні руки, якщо там, то цього інтервала не потрібно. Це теж є дуже важливий такий момент для тих дітей, які часто хворіють ГРВІ, і які мами мають хибне ставлення до щеплень і рахують, що вони не потрібні. На сьогоднішній день забезпечення вакцин для рутинної вакцинації є прекрасне. По-перше, є державна, є в аптеці, є приватні заклади, які мають всі документи на проведення вакцинації. Бажання батьків і розуміння захистити дитину від того, ну, від тих, тої чи іншої хвороби. Розкажіть, будь ласка, про те, як діяти батькам, якщо дитинка перехворіла на COVID, так? Який термін рекомендований дотриматися між хворобою та між першим щепленням? 90 днів ми можемо починати вакцинацію в дитини, але взагалі це теж ми дивимося умовно кожен який. По інструкції взагалі пишеться, що від 28 днів від початку, від перших клінічних проявів вже можна вакцинуватись. Ми рекомендуємо, щоб пройшло 90 днів. Але, знову ж таки, хибна думка. Якщо є імуноглобуліни чи антитіла, їх називають, то ми не маємо вакцинуватись. Ми маємо випадки, коли COVID інфікується раз за разом. Протягом дуже короткого терміну. Протягом місяця, півтора місяця до 2 місяців. Їх є небагато, але є. Значить, що ми говоримо? Антитіла не забезпечують. Розумієте? Тобто з високими антитілами може повторне бути захворювання COVID, не, так? Не можемо, не маємо ми ще таких досліджень, які би сказали нам, що от цей титр антитіл, він якби, ну, особа є нездатна заразитись. Так, ми зараз, ну, ми розуміємо, що якщо, наприклад, той самий поліоміеліт ми досліджуємо,
досліджую вже скільки років, десятиліттями, і ми маємо певні. Тут у нас дуже стислі умови. Тут нас треба так, людей лікувати, кисневі точки мати, лікарні відкривати, науку теж вперед якось просувати, працювати в науках. Зараз дуже складний, розумієте, період для медичних працівників. Складний період для пацієнтів. І ми маємо якось так комунікувати одне з другим, поважаючи один одного, довіряючи один другому, щоб пережити оцей період, так. І щоб ми вернулися до того життя, до якого ми звикли. Подорожувати, відпочивати, зустрічатись, не хворіти, одягати не маски, а одягати гарні сукні. І фарбуватися. Так, і мати гарний макіяж, посміхатися, не входити в депресію, тому що, ну, ми самі розуміємо, ми маємо для того, щоб посміхатися, ми маємо мати бути роботу. Здоровими, бути здоровими, так. Да. Для того, щоб мати роботу, ми маємо бути здоровими. Ну, отакий замкнений круг, який, я вас дуже прошу, батьки, зрозумійте, нам все одно, якщо брати вже отак відверто, чим менше прийде на вакцинацію, тим менше роботи. Але ж ми не боїмось роботи, розумієте? Ми хочемо вас запросити не для галочки, не для звіту, а для того, щоб ваші діти були здорові. Порекомендувати вам це. Скажіть, будь ласка, якщо, до прикладу, дитина перехворіла на ковід і не пройшло ще 90 днів, мама має право, згідно інструкції, вакцинувати цю дитину швидше, якщо, ну, в дитини все гаразд, так? Так. Дуже, розумієте, зараз не просто лікарям і тим закладам, де є пункти щеплень. В пункту щеплень працюють медичні працівники, які зняті з прийому. Тобто той день пацієнти цього лікаря йдуть до дубльора. Лікарі такі самі люди, вони хворіють. Тобто лікар один пішов на щеплення, другий захворів. На той же самий ковід попадають в лікарню, мають і пневмонії, мають все. Зараз, звичайно, менше. В нас зараз практично от не відслідковується захворюваності. Ну, тому що лікарі, вони ж провакциновані. Так, да, в нас більше 80% персоналу вакциновані. І зараз я дуже чітко вимагаю довідки, які мають відповідати тому, а не що хто хоче написати. І оці всі такі рутинні питання, вони дійсно створюють незручності для того, як можна звернутися. Розкажіть, будь ласка, про вакцинування вагітних декілька слів. Чи ви рекомендуєте, чи не рекомендуєте, чи є противопокази? Значить, взагалі чомусь акушер-гінекологи України, вони якось так дуже з осторожністю звертаються і рекомендують щеплюватись вагітним. Я рахую, це не є правильне рішення, і це рішення, ну, про це говорилось на наших і зустрічах на рівні України з Міністерством охорони здоров'я, на вебінарах, на зум-нарадах. Ми зараз всі досить освічені, грамотні. І погодьтесь, що, як правило, молоді люди, вони багато чим цікавляться, вони прогресивні, вони не такі, як були ми в медінституті, що всі виходили, що всі діти родилися 7-місячні із вагою 3,5 кілограми. Зараз іде планування вагітності, правильно? Зараз молоді люди одружуються вже після того, як пройшли немалий період спілкування і розуміють, що вони хочуть бути разом і хочуть народжувати дітей. Тому оптимальний варіант перед вагітністю зробити вакцинацію проти ковід. Перед вагітністю, тобто до моменту планування. Це оптимальний варіант, якщо ми маємо. Далі, якщо вже ми цього не змогли з якихось причин зробити, вакцинуватися обов'язково під час вагітності, як можна швидше. В який період, скажіть, будь ласка, краще? В будь-який період вакцинуватися, тому що закладка органів і систем – це йде перших 3 місяці. Це коли ми можемо не знати, що ми вагітна. Бігаємо по всіх усюдах, ми маємо мати кон'юнктивіт, риніт, першіння в горлі, ми думаємо, а раді Бога, ми туди. І оця вірусемія, оцей вірус, він може такого натворити в закладці, в диференціації органів і систем, що всі вроджені вади, всі, вибачте, уродства, вся генетична патологія, це шукайте, як я кажу, насморк в перші 3 місяці або першіння в горлі. Тобто нема протипоказів до щеплення під час вагітності. Друга проблема. Виявляєте, якщо не щеплена вагітна,
захворіє ковідом. А звичайно, організм вже буде працювати на два організми. Це організм матері і організм дитини. І вона попадає на кисневу терапію, коли дозрівають органи і системи. Кишківник дозріє, шкіра дозріє. Що буде з центральною нервовою системою, яка дуже чутлива до гіпоксії, і яку ми знаємо, що вся перинатальна патологія в нас зараз іде гіпоксичного генезу. Це ДЦП, це різні ураження центральної нервової системи. На сьогоднішній день, дякуючи кваліфікації нашим акушерам-гінекологам, ми і дякуючи рівню надання медичної акушерської допомоги, власне, на Волині і в місті Луцьку, ми забули про пологові травми. Ми, бачите, ну, засоби масової інформації назавжди в тонусі тримають. І якщо би була якась кричуща пологова травма, я не думаю, щоб ви, ну, ваші колеги це не висвітлювали в засобах масової інформації. Але коли мама буде на кисневій точці, тобто на кисневі... Для плоду це буде негативний наслідок. Це для плода буде не негативна, це буде катастрофа. Катастрофа. А скажіть, будь ласка, чи є якісь дослідження, яким чином впливає вакцинація саме на плід? Ну, взагалі вакцинація на плід не впливає ніяк. Це є наші домисли. Я не можу вам так чітко сказати, можливо, це більше вже є конкретно до акушерів-гінекологів, вони більше. Ну, я не читала за будь-яку вакцину, що є протипоказ в період вагітності, там, до таких вакцинацій, як від грипу, от, ну, тобто до таких цих. Нема в нас, ну, бачите, всі ці вакцини, що стосується рутинної вакцинації, основне навантаження до 18 років, а потім вже, як правило, 5 років є спокою, це по епідпоказам, і 10 років планова вакцинація. Тобто жінки, які підлягають під дитородний вік, вони в нас імунологічно забезпечені рутинною вакцинацією. А проти грипу, проти ковіду ми не маємо явних протипоказів. Я спілкувалась, де от я буваю за кордоном, я дуже часто задаю це питання, ще навіть до ковіда. В країнах Європи, якщо жінка вагітна, і немає даних про, і в Америці теж, між іншим, якщо немає даних про рутинну вакцинацію, дощеплюють її і чоловіка, при тому, як вона вперше стає на облік. І її просто звідти не відпускають. Але тобто... для жінок вагітних, ну, вагітність, онкологія і інші захворювання – це не є протипоказами. Онкологія є дуже чіткий, є рекомендації, як правильно кого щеплювати при онкопатології. Дуже маленький там перелік протипоказів, але це теж, знаєте, такий стан, дуже, ну, грізна така, агресивна терапія проти онкології. Ми ж знаємо, які там побічні ефекти. Там на кон ставиться життя людини і страждають всі органи і системи. Тому тут є імуносупресивний стан і є, звичайно, людина з слабким імунітетом. То вона підлягає і ковід, і протигрипозній вакцині. Її треба захистити обов'язково штучним, не то штучним, а введенням додаткової вакцини. І це є неправильно, що от онкохворий, да, особливо якщо це вже біда позаду, якщо йде тільки спостереження, це треба розуміти, що це є життєво необхідні. На жаль, в нашій практиці є люди, які вилікувалися від онко, вернулись до нормального способу життя і, не зробивши ковідної вакцини, після того, що вернулись до роботи, до сім'ї, до господарства, пішли на той світ від ускладнення ковіда. Дуже мені прикро, бо я і знаю цих людей особисто, і, ну, не можна так нехтувати, і не можна некваліфіковано підходити до тих публікацій і тих коментарів, які є. Прокоментуйте кваліфіковано, а так не ну, оце нас одна баба сказала, вибачте. Скажіть, будь ласка, чи достатньо вакцини для вакцинації дітей зараз на Волині? Достатньо. Вакцина є повністю вся. Що для рутинної вакцинації, що для грипозної вакцинації, що для ковідної вакцинації. Перебій був з Pfizer, по-моєму, півтори доби. Всього-навсього.
І ну, таке враження, що всім в цей день треба було саме Pfizer-ом вакцинуватися. Бачите, ми трошечки зволікли з щепленнями. Щеплення не працює. Сьогодні вколов, сьогодні захищений. Чим більше пройде часу, чим більше пройде тривалість ну, в часі, тим краще буде імунологічна відповідь. Пустували літом пункти щеплень. Пустували. Я сама особисто щеплювалась наприкінці весни. Я прийшла без жодного цього попередження. Мені просто сказали, що є, прийшов час щеплюватись. Я приїхала, щепилася. І навіть не дивлячись на того, що, ну, звичайно, я є директор, я всіх директорів знаю. Навіть директор, повірте мені, закладу не знав ні перший раз, ні другий, що я щеплювалась. Перший раз він взагалі дізнався з Фейсбука і сказав, невже це таке в нашій поліклініці. Другий раз я взагалі пішла, домовилась, що є це, і без всякого. Не працює вакцина зараз на зараз. Ми думали, що буде, ми чекали цю хвилю, ми чекали збільшення захворюваності. Але повірте, ми трошки винні самі в тому, що зараз. Основні рекомендації від вас, як від директора Луцької дитячої міської поліклініки, нашим глядачам? Що стосується дітей? Навчіть дітей мити руки і користуватись масками. Я розумію, що маленьким дітям це складніше. Але якщо ми, вода камінь точить, має бути золоте правило. Прийшов додому, помив руки. Дайте всім діткам маленькі дезасоби і навчіть їх, що треба користуватись. Далі, якщо у вас захворіла дитина, не ведіть її, будь ласка, в організований колектив. Це дуже велика проблема, тому що ваша одна дитина заразить 15 здорових дітей, і діти підуть на ізоляцію. Переконайте батьків ваших, бабусь, дідусів щепитись. Прийдіть самі на пункти щеплень. Зробіть все для того, що залежить від кожного з нас, з того, що я сьогодні починала. Не нехтуйте масками. Це елементарно. Маски є в достатній кількості. Покладіть собі 10 масок, міняйте їх вчасно. Не заходьте ні в який організований колектив без маски. Бережіть себе. В першу чергу маска не потрібна. Ні лік лікарю, ні медсестрі, ні міністру охорони здоров'я, вона потрібна саме вам. Зі сторони міської влади, ви бачите, наскільки наш мер бере на себе відповідальність для того, щоб люди не пішли, не були ізольовані. Допоможіть владі, допоможіть нам, медикам. І коли ми всі разом будемо розуміти про ці чіткі рухи, які в нас є, наше місто Луцьк буде не тільки таким гарним, як воно є, а й здоровим. Так, як на Львівській області досвід Моршина, де вони всі щеплені. Тому, ви бачите, ми всі йдемо, депутатський корпус, міська влада, лікарі, ми стараємося щось зробити. Дослухайтесь до тих людей, які будуть стояти біля ліжка вашої дитини або біля вашого ліжка. І не слухайте тих, хто написав і пішов далі по сайтах, що з висоти дивана розказувати, як людям жити. Дуже вам вдячна за ефір. Дякую вам. Я думаю, що після цього ефіру, можливо, в наших батьків підніметься, скажімо так, рівень проінформованості, і вони в великій кількості будуть звертатися до вас за щепленнями. Це була програма «Ваше право» з Вікторією Доманською, і гостею нашої програми була Ліщинська Оксана Петрівна, директор Луцької міської дитячої поліклініки. Отже, батьки, можемо зробити один єдиний висновок. Вакцинування потрібне, якщо ви хочете вберегти своїх дітей, якщо ви хочете, щоб вони у вас були здорові. Запам'ятайте, що станом на сьогодні вакцинування дітей відбувається лише з 12 років і є не обов'язковим, але рекомендованим. Бережіть себе та бережіть здоров'я своїх дітей. До нових зустрічей. До побачення.